Інформаційний вечір на п'ятому каналі продовжується. Всім мої вітання. Ми продовжуємо, друзі, знайомити вас із кандидатами в президенти України. А в випадку сьогоднішнього ефіру не просто знайомити, тому що ця людина вам давно вже знайома. І, принаймні, тим людям, які слідкують за українською політикою не перший рік. Просто я представлю, що сьогодні у мене в студії Олександр Мороз, голова Верховної Ради України 94-98, 2006-2007 років. Ну і на нинішній момент також один із кандидатів президенти України. Доброго вечора, Олександр Олександрович. Я сьогодні, готуючись до ефіру, перегортала сторіночки новітньої історії України і зрозуміла, що з вашим прізвищем в нашій історії пов'язано дуже багато таких, от знаєте, словосполучень, які вже стали знаковими термінами. Можна згадувати Канівську четвірку, можна згадувати Україну без Кучми, можна згадувати Повстань Україна, можна згадувати Соціалістичну партію України і можна згадувати відгалудження Наталі Вітренко, цю радикальну Соціалістичну партію України, чи як її зараз можна назвати. Можна також згадувати плівки Мельниченка. Зараз ви знову заявляєте про себе як про кандидата в президенти. Які тренди будете нести в майбутнє політичне українське? Я хотів спочатку подякувати вам, що запросили на передачу, звернутися до глядачів вашого каналу. Я тут не появлявся, по-моєму, років 11-12, так що це певною мірою пояснює відповідь на запитання, коли запитують мене, чому, чи ви повернулися в велику політику або що. Я з неї не виходив, по-перше. Просто є низка каналів, які, для яких щодо мене табу є. Ну, слава Богу, зараз йде президентська кампанія, я думаю, що це буде певною мірою виправлятися. А щоб почитати справжню історію України часів незалежності, я шкодую, що я не привіз вам книжку «До булави треба голови», яка... Я дивилася на вашому сайті, вона є. Я сьогодні ваш сайт персональний. Подивіться. Це чесна, правдива історія України, яка писалася в той час, коли відбувалися ті чи інші події. Так от, там є одна, я б сказав, закономірність. Бо я автор 30 навіть більше книжок. І хочу сказати, що перша, яка вийшла в 93-му році, видаючи ту книжку, я її переглянув ще раз. Я ні разу не відмовлюся ні від жодного слова, що там сказане. Причому я не писав це, оглядаючись назад, як дехто сьогодні там Кравчук пише або що. Я друкував те у цій книжці, що писалося тоді, коли це все відбувалося. От там є відповідь на всі ті питання, що ви задаєте. Бо якщо говорити про Канівську четвірку і так далі, це запитання не до мене, а до адміністрації президента. Якщо ми говоримо про там прогресивну партію, це запитання до Олександра Волкова і Кучми, як це все робилося і тому подібне. Сьогодні інша ситуація. Йдуть чергові вибори, і здавалось би, мені ж багато років як для політики, 75 років. Багато це чи мало? Звичайно, багато. Я прекрасно знаєте, розумію. Я подивилася, до речі, скільки вам років. У нас тут така внутрішня дискусія була в редакції, що в українській політиці запит на молоді обличчя. Всі хочуть юних і зелених. З іншого боку, кажуть, що в Америці, от, наприклад, це саме вік для президента. 70+. Та й не тільки. Мова ж не про те. Я не хочу тим самим показати, що ой, зважте на цю обставину. Не про те мова. Я не збирався брати участь в кампанії. Але ну, все-таки досвіду мені вистачає, щоб сказати, люди добрі, якщо ви хочете, щоб якісь були зміни, треба змінити систему влади, чого я добивався всі роки. Бо нинішня система адміністративної вертикалі, на чолі якої стоїть президент, і яка сьогодні керується із-за кордону, несе просто загрозу для існування України. Треба врятуватися від такої перспективи, і тому треба змінити систему влади. Я відрізняюся від інших 40 з лишнім кандидатів в президенти, бо вони борються за те, щоб продовжувати здійснювати повноваження так, як воно закладено за роки незалежності. Я борюся за це звання для того, щоб скасувати інститут президента в тій формі, який є сьогодні. Тому що якщо буде так і залишено, ми ніколи не вирішимо жодного завдання, оскільки, ну, заявляють,
Боремося, наприклад, з корупцією. Ви виявилися, що ви на першому місці в Європі і один із провідних країн у світі, де розвинута саме корупція. А чому? Корупція – інструмент управління. Так не повинно бути. І от до тих пір, поки буде ця адміністративна вертикаль, до тих пір так і буде. Треба, щоб людина була не в Конституції тільки записана як джерело влади, і так, а щоб вона справді відчувала, що вона у владі є, щоб влада їй була підпорядкована. А для цього треба, реалізуючи мою програму щодо змін до Конституції шляхом референдуму. Я хочу просто зачитати з вашої сторінки. Дивіться, написано. Дуже чітко, конкретно. Вибори президента, тримісячний термін оголошення всеукраїнського референдуму для ухвалення уточнення чинної редакції Конституції, скасування держадміністрації, виборність керівників районів областей, забезпечення економічної, фінансової, кадрової спроможності рад депутатів, позаблоковий статус України на зразок Австрії та Фінляндії, земля сільгосппризначення і надра належать українській державі. Не нові тези, скажімо, це вже обговорювалося. Абсолютно. І не перший раз, і не на перших виборах. От добре, що ви задали це запитання. Це не робиться, то як вам живеться, люди, добре? Погано. То давайте зробимо те, що я пропоную. Бо я не пропоную щось від себе. Це європейська модель управління, де на першому місці стоїть самоврядність території, громад і тому подібне. Тільки не липова, як сьогодні у вигляді ОТГ і тому подібне. А чому липова, скажіть, будь ласка? Тоді приведіть хоч один приклад, коли це питання про об'єднання вирішували громади. Це займається адміністрації, диктують, як і потім те, що передбачається надалі. От уявіть собі, у Одеській області буде 5 громад. Ну, хтось думав, що це таке. Але ж за тим іде. Це буде 5 лікарень відповідного рівня або медичних округів. Це буде продовження знищення України. У нас сьогодні 26 мільйонів населення залишилося, а ми все говоримо, і що в нас навіть виборців більше 30 мільйонів. Ви критикуєте реформу децентралізації, я правильно розумію? І реформу децентралізації критикуєте, як ми її зараз називаємо? Так, як вона є, це не децентралізація. В день, коли голосував парламент пропозицію президента про цю річ, я написав, це не, і звернувся, в тому числі коментарами, і був опублікований, це не децентралізація, це доцентралізація. І потім ще створили сьогодні такий, конфліктну ситуацію. Так хто в районі? Кому? Головний? Да. Чи громада, чи рада районна? Чому? Як бюджетом займатися? І потім, в основі самоврядності повинна бути можливість здійснювати свої повноваження обраним структурам. Тоді вони будуть людьми, у людей будуть користуватися авторитетом, бо вони мають змогу йти на зустріч потребам людей. А ви зараз вважаєте, такого немає? Є обрані керівники громад, є бюджети, є можливості, є зміни на краще. Ми про це розказуємо. Які зміни, скажіть мені? Можна по кожній конкретній громаді говорити. Змінюється інфраструктура, змінюються ліхтарі, лавочки, тротуари, школи, дитсадки, ФОПи, ЦНАПи і так далі. Це все з'являлося в Україні? Можна продовжити. Так? У моєму селі, в центрі України, Київській області, фельдшера немає. Лікар із дільничної лікарні, де була повноцінна дільнична лікарня, яку ще земство збудувало. Угу. Сьогодні тільки один лікар лишився, який нібито сімейний, який нікуди встигнути не може. Дороги розбиті і так далі. Було, скажімо, 20 злиднів. Об'єднали в одного, став великий злидень, але ті кошти, які тратилися по субвенції на всіх, тепер в одного. Це не децентралізація. Треба дати змогу, щоб громада мала фінансові, економічні і інші можливості бути повноважною. А це треба використати канадський досвід чи інших держав. Олександр Олександрович, я просто хочу, щоб ми інших тем торкнулися. Ми зрозуміли вашу позицію щодо цієї реформи, або ви вважаєте, що вона такою не є? Ця реформа дає одну тільки перевагу. Можна переробляти протоколи виборів. Це простіше фальшувати вибори, ніж позиція було зрозуміла. Позаблоковий статус України на зразок Австрії та Фінляндії. Соціологію знаєте, скільки людей в Україні зараз хочуть вступу в НАТО і закріплення вступу в НАТО і ЄС, цей напрямок Конституції. Що скажете? Ніде в світі
і в країнах, які входять в Альянс, немає запису в Конституції такого змісту. Це не тема для Конституції, по-перше. По-друге, питання входження в різні блоки Абоші – це предмет референдуму, як визначено основним законом. Хто це робив? Ніхто не робив. І потім. За статутом НАТО не можуть бути членами НАТО ті, хто мають конфлікти на своїй території. Тоді в мене виникає питання, якщо ми так записуємо, то ми що, від Донбасу відмовились? Ми від Криму, проданого Криму, відмовились? Чи як? Таким чином, це, знаєте, своєрідний фейк перед виборами. І героїчні наші депутати сьогодні проголосували за це, не задумуючись над тим, що само по собі це суперечить Конституції і право депутатам тим займатися. Я вже не кажу про інші наслідки, бо якщо ми так демонструємо, я хотів би звернутися до людей, які проживають на сході України. Ви думаєте, що це посилить зв'язок поміж частинами України? Це посилить довіру до влади в Києві, там, на Донецьку? Тим більше, це наші території, там наші громадяни живуть. Ну, хтось думав про це чи не думав? А позаблоковий статус, ну, Фінляндія ж не заважає це розвиватися успішно і так далі, не приймаючи наш якихось змін. Наш позаблоковий статус зробив так, що у нас зараз конфлікт з Російською Федерацією. Раніше війна, ні, якщо, ні. Якщо не, говорити прямо. Це не прямо позаблоковий статус. У нас, скажімо, вже війна йде п'ятий рік, і не було ж позаблокового статусу, правильно? То чому ж не припинилося це? Ми ж чули багато з приводу гарантій і тому подібне. Чому це трапляється? Чому у 2014 році звільнили із посади заступника Генерального штабу генерала-лейтенанта, я не буду зараз його прізвище називати, і так далі, тільки тому, що він вже фактично вирішив питання разом із представниками і на цій території, і Росії, і ОБСЄ припинення цього конфлікту. Комусь це було потрібно, тільки не Україні. Ще одне питання з вашої передвиборчої програми, яке мене зацікавило. Статус регіонів. Як дати мир Україні? Особливий статус, але не для окремого регіону Донецької чи Луганської області, а особливий статус для всіх областей України. Можна по-різному розуміти цю ситуацію, але я розумію, що особливий статус для всіх областей – це такий натяк на розподіл України. Це штамп, який використовується тими, хто виступає проти цієї ідеї. Так от, коли у Мінських домовленостях було записано про особливий статус, я до нашого президента на другий день звернувся із листом, давайте підтримуємо це. Тільки не може бути в Україні різних систем управління. Цей особливий статус для всіх територій України, про що йдеться? Це право самоврядних структур ліквідувати адміністрації зверху донизу і дати можливість радам, обраним людям, обраним структурам керувати відповідними територіями, громадами і тому подібне. Це зовсім інша ситуація, але це ніякого відношення не має до сепаратизму, до федералізації і тому подібне. Це штамп, який використовують для того, щоб проти того виступати. Тоді виникає питання, а чому ж у Польщі не розбігаються території? Чому у Німеччині, хоч там федеративні? У Польщі особливий статус для території є? Там повноважні самоврядні структури. Там, так як в Конституції, до речі, передбачено, немає ні одного бізнесмена в парламенті. Той, хто приходить до влади на відповідному рівні, не має права займатися прибутковою діяльністю. У нас в Конституції записано. Погляньте, більше половини парламенту – бізнесмени. Я вже не кажу про інші структури влади і тому подібне. Це недопустимо. З'явилися бізнесмени у нас в парламенті не в цій каденції, а заздалегідь. Вони почали з'являтися ще, здається, за часів Леоніда Кучми, президента. У нас бізнесмени в парламенті. Але питання в іншому. Ви на 112 каналі говорите, що світом управляє світовий уряд в складі, тобто, зараз буду, я просто з російської перекладаю, щоб швиденько знайти цю цитату. Колишній президент Віктор Ющенко, за словами Мороза, також контролювався світовим урядом Держдепартаментом Сполучених Штатів Америки. І цей світовий уряд визначає, який президент буде в якій країні. Абсолютно. І зараз теж? І зараз теж. І вже визначив, хто у нас абсолютно буде президент? Він визначає, тільки він сьогодні дав таку, нібито послав, ми потім придивимося. Але я коли на Ющенка посилався, то я мав такий аргумент. Ющенко їде в Америку, будучи обраний президентом. Обраний при моїй допомозі, при допомозі політичної сили, яку я представляв. Заради того, щоб не пропустити на третій термін Кучму.
який найбільше лиха для України зробив. Їде він так, як ми і домовлялися. От Юля буде прем'єр-міністром, за соціалістами голова Верховної Ради, ну і так далі. Приїжджає назад не можна. Мороза не можна, тому що... Чому не можна? Тому що у світовому уряді... чи викреслили ваше прізвище? Не тому, що викреслили, тому що нема за що тримати. Бізнесу немає, банківських рахунків немає, хабарів я не брав і не давав, і так далі. Не підходить такий. От давайте, і тоді почалася ця катавасія, підкинули кандидатуру Яхнурова, думаючи, що ми не проголосуємо. А ми на фракції проголосували, будемо підтримувати. Повертаючись до наших часів, світовий уряд так само зараз контролює ситуацію із українськими виборами, на вашу думку? Звичайно. Ми рахували, скільки разів ви намагалися стати президентом України. Я дивлюся зараз у свої п'ять записи. Разів. П'ять разів. 94-й, 99-й, 2004-й, 2009-й і от зараз п'ятий захід на президенти. І всі рази ви були в трійці, трійка. Зараз давайте подивимося, які рейтинги маєте ви як кандидат у президенти. Далі будемо говорити. Редактори нехай мені підказують у вухо, бо я... Ага, це у нас... Лідери, перша шестірка, от, ну і десь там внизу графи ми бачимо дуже маленький рейтинг. Що скажете, Олександр Олександрович, як з цим, що збираєтеся з цим робити? Я добре знаю, як рейтинги готуються, як це все оформляється, мене не це цікавить. У мене в 99-му році був рейтинг 35% на початку виборчої кампанії. Так. А в Кучмі 11,29 на кінець. А в Кучмі 6%. Я пройшов у другий тур, але виявилося, що не пройшов. І так далі. Як робиться ці всі махінації, я добре знаю. Тому рейтинги хай будуть собі рейтингом. Я до людей звертаюся. Ви хочете, щоб щось змінити, змінилося в країні? Щоб ваші діти не тікали звідси? Щоб не було так, як Майдан відбувся, а сьогодні вся та молодь, що розпочинала, вся за кордоном знаходиться. Так от, як голосуєш, так і живеш. Бери на себе відповідальність. Не сподівайся, що хтось прийде, там месія з'явиться, так як уявляв дехто із керівників держави в минулому. Змінити систему потрібно радикально, так як в Європі. Тоді це буде рух у Європу. А інакше це все балачки теревені. Я іншого не назву слова. Олександр Олександрович, ви серйозний політик з досвідом. Відверто, ця вся кампанія, це ваша парламентська кампанія, намагання повернутися в парламент своєю соціалістичною партією і своєю ідеєю. Так треба розуміти? Ні, чому? Я сподіваюся на підтримку людей на цій кампанії. Паралельно займаюся тим, що потрібно, в принципі, в кожній країні розвинути, і це є. Сьогодні у нас правий політичний спектр весь у всій владі. Що з того виходить, ви бачите. Сьогодні про парламент я взагалі говорити не буду, щоб не вживати нецензурних слів. Але треба, щоб була протидія, щоб був баланс. І лівоцентристська сила політична повинна бути, свірідна платформа. Ми вже маємо, я в неділю ще проведу нараду з тими, хто приєднується до цієї політичної сили, до такої структури. І ясна річ, що вони будуть представлені в парламенті. Скільки у нас є соціалістичних партій? Хто готовий з вами об'єднуватися? Є одна соціалістична партія, яку я очолюю, і приєднали політично. Скільки у нас є партій з такою ідеологією? Я не знаю. Мене це не цікавить, тому що ідеологію соціалістичної партії я писав у програмі в 91-му році. Та структура, яка має продовжувати цю річ, очолює Микола Садовий із Кіровограда, професор, яку 2 роки Міністерство юстиції не реєструє всупереч рішенню Вищого адміністративного суду, який сказав зареєструвати, а там великі юристи кажуть, а ми не знаємо, як виконати рішення суду. Проте те, що створював там інший чоловік, який сьогодні каже, що прийде, всім дасть кузьку на мать, покаже, зібрали там 20 бомжів, які ніякого відношення до партії не мають, і їх через тиждень зареєстрували. Нинішній генеральний прокурор Юрій Луценко, виходить із соціалістичної партії. Що скажете про його діяльність? Краще Хевінцовський. Виховали? Ні, я не виховував. Хто його виховував, треба було б запитати його. І тоді я не хочу коментувати, тому що я дуже багато знаю, що і я дивився недавно його інтерв'ю Гордону, здається, да? Мало не 5 годин я витратив, щоб послухати все. Юрій – розумний хлопець, я це знав давно, начитаний і так далі.
Він все сказав, що хотів сказати, і не сказав того, що могло би якимось чином викликати запитання. Я приклад один приведу. Він говорить, що от моя, значить, там не те, що помилка, а мало не зрада, що з Януковичем створювали коаліцію, угу. Боже. Юрій забувся, що він першим прийшов мене привітати з обранням голови Верховної Ради. Що він попросив мене залишитися в уряді Януковича міністром внутрішніх справ. Я це питання вирішив. Але він не говорив про те, що він був заступником Балоги по руйнуванню парламенту тоді. Чого не має права робити міністр. І багато інших речей. Що засідання політради було не до того обрання, як він говорив Гордону, а на наступний день. Угу. Після обрання. Ну, це такі, знаєте, спогади ми зараз ні, в них. Це, ні, у нас ви, просто ви одна хвилиночка. Дякую, да, Олександр Олександровичу. Питання важливе. Хто фінансує соціалістичну партію Олександра Мороза? Звідки 2,5 мільйони? Для прикладу, для президентської прикладу, застави. Давайте так. Для прикладу, з'їзд, коли проходив, я можу назвати, не приховую, виступаю, Льовин, наприклад, підприємець крупний і так далі, після виступу обговорення каже, я даю 500 тисяч із рахунку свого підприємства. Інші мали змогу теж. Тим займаються питаннями цими, бо я ніколи грішми у партії не займався. Були ті, хто відповідали за цю справу. Василь Петрович Сушко. І ми зареєструвалися, як ви помітили, не відразу. Ми зібрали ці кошти. Активісти, підприємці, які хочуть жити нормально, в нормальній країні, щоб їх держава ж не грабувала через структури, створені для рекету і тому подібне. Вони підтримали. Тобто підприємці все-таки підтримали соціалістів. Ну, дякую вам за цю зустріч, за це інтерв'ю. Спасибі, було цікаво. Олександр Мороз, голова Верховної Ради України 94-98, 6-го і 2007-го, ну і кандидат в президенти України. На сьогодні всім дякую, до побачення, до завтра.